Вітаю вас! Сьогодні ми працюємо за темою психологія конфлікту. План сьогоднішньої лекції. Перше питання – поняття, види та функції конфлікту. Друге питання – структура, динаміка і наслідки конфлікту. Третє, ми розглянемо питання стилі поведінки в конфлікті. Четверте питання – конфліктні типи особистості. І п'яте питання – попередження та розв'язання конфлікту. Отже, поїхали. Перше, про що треба сказати, це те, що коли люди взаємодіють, спілкуються, організовують сумісну діяльність, там завжди є можливість виникнення суперечок, протиріч та конфліктів. Що таке конфлікт? Конфлікт від латинської конфліктус – зіткнення. Це зіткнення протилежно спрямованих цілей, інтересів, позицій, думок або поглядів суб'єктів взаємодії. В основі будь-якого конфлікту лежить ситуація, яка включає, по-перше, несумісні інтереси, потреби, цінності, коли їх одночасне задоволення існування неможливе. І друге – це негативні емоції і стрес, які супроводжують конфлікт та ускладнюють і без того напружену ситуацію. Існує багато видів конфліктів. Ця класифікація конфліктів залежить від підстави, на основі якої класифікуються види конфліктів. От, наприклад, за способом вирішення конфлікти бувають антагоністичні і компромісні. За направленістю – вертикальні, горизонтальні та змішані. За кількістю учасників – внутрішні особистісні, міжособистісні та міжгрупові. За природою виникнення – трудові, психологічні, соціальні, організаційні, емоційні. За значенням для функціонування організацій – конструктивні та деструктивні. За ступеню вираженості – відкриті, приховані, потенційні. Ця класифікація є більш складною, а є так само і проста класифікація, ви її бачите тут справа на слайді. Конфлікти поділяють на внутрішній, міжособистісний, міжгруповий, організаційний, етнічний і так далі. Функції конфлікту. Прийнято виділяти дві основні функції конфлікту – конструктивна функція і деструктивна функція. Тобто позитивний конфлікт та негативний конфлікт. Якщо конфлікт позитивний, то він має соціально-діагностичну функцію, регулює стосунки, інтегрує взаємодію, проявляє себе в інноваційній діяльності, покращується комунікативна складова, соціально-психологічний клімат стає краще, якщо конфлікт конструктивний. Відповідно, негативні – це тоді, коли конфлікт діє дестабілізуюче, він є надлишково витратним по наслідкам і має деструктивну
дезорганізуючу функцію. Отже, коли конфлікт конструктивний, він розкриває важливі проблеми, які в результаті стають більш зрозумілими, спричиняє розв'язання такої проблеми або проблем, стимулює виникнення довірливої або довірчої правдивої комунікації, сприяє вивільненню емоцій, які стримувалися, вивільненню напруги та стресу, допомагає налагодити контакт між людьми, які, беручи участь в спільному розв'язанні конфлікту, краще пізнають один одного. Конструктивний конфлікт також допомагає розвиватися індивідуально та використовувати у майбутньому набутий досвід. Деструктивний конфлікт. Він навпаки відвертає енергію від більш важливої діяльності та проблеми, руйнує мораль та підсилює негативну самооцінку, популяризує групи таким чином, що вони втрачають внутрішній зв'язок та послаблюють внутрішню взаємну співпрацю, поглиблює різницю у ставленні до цінностей, а також стимулює безвідповідальну і непривабливу, неатрактивну поведінку осіб, які взаємодіють під час конфлікту. Структура конфлікту. Будь-який конфлікт можна розглядати статично, як систему взаємозалежних структурних елементів, так і в динаміці, як процес. Відповідно, є структура конфлікту і динаміка конфлікту. Структура конфлікту – це сукупність елементів та установлених зв'язків між ними, що забезпечують його цілісність, відмінність від інших соціальних явищ, без яких він не може існувати як динамічна система, як процес. На слайді ви бачите структуру конфлікту. Вона складається з об'єктивних та суб'єктивних чинників, конфліктна ситуація має свій предмет та об'єкт, то з причини чого виник цей конфлікт. Вона має двох учасників, ось учасник 1 і учасник 2. У кожного учасника є свій мотив залучення до конфлікту. Кожний учасник має образ ситуації, який складається з образу самого себе в конфлікті, образу супротивника в конфлікті і образу умов цього конфлікту. Цей конфлікт може мати інцидент, тобто безпосереднє зіткнення у сварці, у бійці, у словесній перепалці. Кожний учасник має відповідно свою тактику та стратегію. І може мати групи підтримки. Якщо групи підтримки безпосередньо приймають участь в конфлікті, в інциденті, то конфлікт з міжособистісного трансформується в міжгруповий. Розберемо деякі складові конфлікту. Суб'єктивні елементи.
До них відносяться психофізіологічні, психологічні та поведінкові властивості, які можуть бути причинами конфліктної ситуації. Це може бути спрямованість особистості, як система мотивів, цінності, ціннісні орієнтації. Це можуть бути риси характеру і темпераменту, або ж неадекватне сприймання одним одного. Це можуть бути особливості спілкування, використання в мові конфліктогенів. Це може бути суб'єктивне ставлення до іншої людини. Так само може бути і образ конфліктної ситуації. До об'єктивних елементів відносяться сторони, тобто учасники, суб'єкти конфлікту, об'єкт та предмет конфлікту, умови протікання конфлікту, можливі дії учасників конфлікту і результат конфліктної ситуації. Сторони, учасники або суб'єкти конфлікту. Сторони, учасники або суб'єкти конфлікту – це окремі особи, групи, угрупування, відділи організації, які безпосередньо залучаються у всі фази суперечки, конфлікту або ж переговорів. Прийнято поділяти на основних учасників, інших учасників та групи підтримки. Ті, хто безпосередньо приймає участь в інциденті, тобто свариться, агресує, погрожує, кричить, б'ється тощо, це основний учасник. До інших учасників відносяться ті, хто підбурює, налаштовує, підштовхує, дає ради або ж навпаки допомагає вирішити, розв'язати конфлікт, тобто є медіатором. До груп підтримки, які можуть бути основним учасником, якщо вони вступили в конфлікт і він став міжгруповим, або можуть просто підтримувати морально, переживати, давати ради. Об'єкт та предмет конфлікту. Предметом конфлікту вважається наступне. Це об'єктивно існуюча або суб'єктивно уявна проблема, яка є протиріччям, причиною зіткнень. Кожен учасник хоче вирішити цю проблему на свою користь. Об'єкт конфлікту – це якийсь дефіцитарний ресурс, який включений у взаємодію між суб'єктами і має властивість неподільності. Тобто одна посада, наприклад, одна премія, одна рознарядка на військове звання, але бажаючих багато. Об'єкт конфлікту може бути матеріальним або ідеальним. До матеріальних об'єктів відносяться територія, матеріальні цінності, нерухомість, фінанси, контроль над ресурсами, які дає посада, наприклад. До ідеальних об'єктів можна віднести бажання мати більш високий соціальний статус, або ж правила і норми діяльності, які порушуються деким. Образ конфліктної ситуації. Образ конфліктної ситуації – це ті уявлення, які має кожен з учасників конфлікту. Це суб'єктивна сторона конфліктної ситуації, картинка в голові кожного учасника. Ці уявлення не збігаються, вони бачать ситуацію по-різному, і це створює підґрунтя для їх зіткнень. Образ конфліктної ситуації може бути
як уявлення учасників конфлікту про опонента, як уявлення учасників конфлікту про самого себе і як уявлення учасників конфлікту про ситуацію і умови протікання конфлікту. По суті, суб'єктивні образи конфліктних ситуацій визначають конфліктну поведінку і реакції особистості та її переживання. Слід сказати, що зміна образів шляхом, наприклад, зовнішнього впливу є ефективним способом розв'язання конфліктної ситуації. Умови протікання конфлікту – це зовнішнє середовище та просторово-часові характеристики. До зовнішнього середовища відносяться мікросередовище, люди, малі групи, макросередовище, великі групи, держави, фізичне середовище, сукупність фізичних, географічних, кліматичних і екологічних умов, та соціально-психологічне середовище, соціально-психологічний клімат, СПК, економічні умови тощо. До просторово-часових характеристик відповідно відносяться простір конфлікту та час протікання конфлікту. Простір конфлікту може бути фізичний, географічний, соціальний, а час протікання конфлікти можуть бути швидкоплинні або ж довготривалі. Важливим для аналізу конфлікту є аналіз дій учасників конфлікту та результати конфліктної ситуації. Можливі дії учасників конфлікту визначаються характером дій, це може бути наступ або захист, або нейтральні дії, ступенем активності у здійсненні дій, вони можуть бути активними чи пасивними, спрямованістю дій учасників у конфлікті, наприклад, на іншого учасника, на третіх осіб або ж на самого себе. Всі дії учасників можна поділити на типові стратегії і тактики. Стратегії – це загальна схема дій по досягненню цілей в конфлікті. І такі стратегії поділяються на стратегію конкуренції, стратегію співробітництва, стратегію ухиляння, стратегію пристосування і стратегію компромісу. Ми ці стратегії розберемо далі більш детально. Тактика – це сукупність способів і прийомів, за допомогою яких реалізується певна стратегія. Це може бути переконання, або ж вимоги, накази, санкції, використання системи стягнень і заохочень, або ж тактика підлабузництва, маніпуляції. Результати конфліктних дій залежать від стратегій та тактик, які використовують учасники під час конфлікту. Динаміка конфлікту. Динаміка конфлікту – це послідовна зміна стадій і станів, які характеризують процес розгортання конфлікту від виникнення конфліктної ситуації до розв'язання конфлікту. І до таких стадій або етапів конфлікту відносяться наступні. Їх 4. Перша – виникнення конфліктної ситуації. Друге – усвідомлення ситуації як конфліктної хоча б однією зі сторін. Третє – це стадії конфліктної поведінки або взаємодії.
І четверта стадія – стадія розв'язання конфлікту. Конфлікт має свої наслідки. Наслідки можуть бути негативними і позитивними. Негативні наслідки, коли в результаті конфлікту обмежується спілкування, виникає соціальна пасивність, знижується якість діяльності, виникає депресія, загроза для психічного здоров'я, виникає відчуття насилля або тиску, знижується впевненість і самооцінка. Якщо наслідки позитивні, то вони проявляються наступним. Покращується пізнання одним одного учасників конфлікту. Виникає соціальна активність, підвищується якість діяльності, особистість набуває свого подальшого розвитку, ослабляється психічна напруга, підвищується авторитет, впевненість та самооцінка. До наслідків конфлікту можна віднести також наступне: загублений робочий час, зниження якості прийнятих рішень, втрата кваліфікованих співробітників, реструктуризація, саботаж, злодійство, навмисне ушкодження устаткування, зниження мотивації, витрачений на лікування час, медичні витрати, утворення підгруп, угруповань, видалення інакодумних членів, вибір хлопчика для биття, організаційні зміни в групі, поява або зміна лідера і розпад групи. Стилі поведінки в конфлікті, або їх ще називають стратегії поведінки в конфлікті. Стилі поведінки в конфлікті визначаються мірою співвідношення того, наскільки особа враховує свої інтереси або ж враховує інтереси партнера. Тут на слайді ви бачите на осі ординат врахування своїх інтересів, а на осі абсцис врахування інтересів партнера. Низьке, відповідно високе. І тут врахування своїх інтересів, низьке, високе. На цій осі координат ви можете побачити 5 стилів поведінки в конфлікті. Конфронтація, коли враховуються свої інтереси, а інтереси партнера не враховуються. Уникнення, коли ні свої інтереси, ні інтереси партнера не враховуються. Компроміс, коли є певний середній рівень врахування своїх інтересів та інтересів партнера. Співробітництво, коли враховуються і свої інтереси, і інтереси партнера. І пристосування, коли не враховуються свої інтереси, а враховуються лише інтереси партнера. Тепер розберемо кожний з цих стилів більш детально. Стиль конфронтації. Я приведу приклади тих випадків, коли доцільно використовувати цей стиль. По-перше, результат дуже важливий для вас і ви робите більшу ставку на своє рішення,
проблеми, що виникла. Ви маєте достатньо авторитету для ухвалення рішення, яке, на вашу думку, є найкращим в цій ситуації. Рішення необхідно прийняти швидко, і у вас достатньо влади і авторитету для цього. Ви почуваєте або усвідомлюєте чи розумієте, що у вас немає іншого вибору і що вам нема чого втрачати. Тому ви йдете ва-банк. Ви перебуваєте в критичній ситуації, яка вимагає миттєвого реагування. Це так само ситуація, яка адекватна для використання цього стилю. Але слід сказати, що коли ви використовуєте цей стиль, ви можете бути не дуже популярним або втратити власну популярність. Але в разі, коли ви переможете, то цей стиль дасть позитивний результат, тобто навпаки, авторитет і популярність ваша зросте. Якщо вашою основною метою є гарні стосунки з усіма, то цей стиль не підходить. Стиль ухиляння. В даному випадку ви не відстоюєте свої права, не співробітничаєте ні з ким для вироблення рішення проблеми, а просто ухиляєтеся від розв'язання або вирішення конфлікту. Цей стиль рекомендовано використовувати в наступних ситуаціях. Коли напруженість занадто велика і ви відчуваєте необхідність її ослаблення. Коли результат не дуже важливий для вас, і ви вважаєте, що розв'язання наскільки тривіальне, що не варто витрачати на нього сили і час. У вас був важкий день, а розв'язання цієї проблеми може принести додаткові неприємності. Ви знаєте, що не можете або навіть не прагнете розв'язати конфлікт на свою користь. Або ж вам треба виграти час, може бути для того, щоб отримати додаткову інформацію, або щоб заручитися будь-чиєю підтримкою в цей час. В ситуації, яка дуже складна, і ви почуваєте, що розв'язання конфлікту зажадає занадто багато чого від вас. У вас мало влади для розв'язання проблеми, або для її розв'язання бажаним для вас способом. Ви почуваєте, що в інших більше шансів на перемогу і на розв'язання цієї проблеми. І останнє, ви намагаєтеся розв'язати проблему терміново, небезпечно, оскільки розкриття і відкрите обговорення конфлікту може тільки погіршити ситуацію. Стиль пристосування. Тут ви дієте разом з іншою людиною, не намагаючись відстоювати власні інтереси. Цей стиль є адекватним для наступних ситуацій. Вас не дуже хвилює те, що трапилось. Ви прагнете зберегти мир і добрі відносини з іншими людьми. Ви почуваєте, що важливе це зберегти з кимось гарні взаємовідносини, чим відстоювати свої власні інтереси. Ви розумієте, що підсумок набагато важливіше для іншої людини, ніж для вас. Ви розумієте, що правда не на вашій стороні. У вас мало влади або мало шансів перемогти. Ви вважаєте, що інша людина може витягти з цієї ситуації корисний урок, якщо ви їй поступитеся.
Стиль співробітництва. Тут ви берете активну участь в розв'язанні конфлікту і відстоюєте свої інтереси, але намагаєтеся при цьому співробітничати з іншою людиною. Цей стиль рекомендується в наступних ситуаціях. Розв'язання проблеми дуже важливо для обох сторін, і ніхто не прагне повністю від цього усунутися. У вас тісні, тривалі і взаємозалежні відносини з іншою стороною. У вас є час попрацювати над виниклою проблемою. І ви, і інша людина інформовані в проблемі і бажаєте цю проблему розв'язати. Ви і ваш опонент прагнете поставити на обговорення деякі ідеї і потрудитися над виробленням рішень. Ви обоє здатні викласти суть своїх інтересів і вислухати один одного. Обидві сторони, залучені в конфлікт, мають рівну владу або прагнуть ігнорувати різницю в положенні для того, щоб на рівні шукати розв'язання цієї проблеми. І останній стиль поведінки в конфліктних ситуаціях – це стиль компромісу. Тут ви трохи поступаєтеся у своїх інтересах, щоб задовольнити їх в остатку. Рекомендується в наступних ситуаціях. Ви прагнете отримати рішення швидко, тому що ви не маєте часу, або тому що це більш економічний і ефективний шлях. Вас може влаштовувати тимчасове рішення. Ви можете скористатися короткочасною вигодою. Інші підходи до розв'язання проблеми виявилися неефективними. Задоволення вашого бажання має для вас не занадто велике значення, і ви можете трохи змінити поставлену спочатку мету. Компроміс дозволить вам зберегти взаємини, і ви волієте отримати хоч що-небудь, ніж втратити все. А зараз я вам пропоную виконати тест визначення стилів реагування в конфліктних ситуаціях Томас Кілман. Цей тест дозволить проаналізувати власний стиль поведінки в конфліктній ситуації і визначити основну стратегію, яку ми тільки що розібрали. Отже, для цього вам треба буде вибрати по кожному твердженню варіант А чи Б. Для цього треба уважно прочитати чи почути кожне твердження і відповідно вибрати те, що більше відповідає тому, як ви зазвичай реагуєте і дієте. На папірці ви можете відмітити, наприклад, 1А, якщо ви вибрали А, 2Б, якщо ви вибрали Б, 6А, якщо ви вибрали А, і так далі. Тест складається з 30 питань, після чого я вам надам ключ, який допоможе вам визначити власний стиль. Ви в будь-який момент можете зупинити відео і зробити це самостійно, або прочитавши на слайді питання, або прокрутити ці 3 слайди, щоб почути питання, на яке вам треба буде дати відповідь. Отже, вперед. Перше. А. Іноді я надаю можливість іншим взяти на себе відповідальність за рішення спірного питання. Б. Чим обговорювати те, в чому ми розходимося, я намагаюся звернути увагу на те, в чому ми згодні. Друге. А.
Я намагаюся знайти компромісне рішення. Б. Я намагаюся владнати спірне питання з урахуванням всіх інтересів іншої людини і моїх власних. Третє. Зазвичай я наполегливо намагаюся домогтися свого. Б. Іноді я жертвую власними інтересами заради інтересів іншої людини. Четверте. Я намагаюся знайти компромісне рішення. Б. Я намагаюся не зачепити почуттів іншої людини. П'яте. А. Улагоджуючи спірну ситуацію, я увесь час намагаюся знайти підтримку в інших. Б. Я намагаюся робити все, щоб уникнути марної напруженості. 6. А. Я намагаюся уникнути неприємностей для себе. Б. Я намагаюся домогтися свого. 7. А. Я намагаюся відкласти рішення спірного питання, щоб згодом вирішити його остаточно. Б. Я вважаю за можливе в чомусь уступити, щоб домогтися головного. 8. А. Зазвичай я наполегливо прагну домогтися свого. Б. Я передусім намагаюся визначити те, в чому полягають всі порушені інтереси і питання. 9. Вважаю, що не завжди слід хвилюватися через виникаючі розбіжності. І Б. Я докладаю зусиль, щоб домогтися свого. 10. Я твердо прагну домогтися свого. А. І Б. Я намагаюся знайти компромісне рішення. 11. А. Передусім я прагну визначити те, в чому полягають всі порушені інтереси і спірні питання. Б. Я намагаюся заспокоїти іншого і головним чином зберегти наші стосунки. 12. А. Найчастіше я уникаю займати позицію, що може викликати суперечки. Б. Я даю можливість іншому в чомусь залишитися при своїй думці, якщо він також йде мені назустріч. 13. А. Я пропоную середню позицію. Б. Я наполягаю, щоб усе було зроблено по-моєму. 14. А. Я повідомляю іншому свій погляд і запитую про його погляди. Б. Я намагаюся довести іншому логіку і переваги моїх поглядів. 15. А. Я намагаюся заспокоїти іншого і зберегти наші відносини. І Б. Я намагаюся зробити все необхідне, щоб уникнути напруги. 16. А. Я намагаюся не зачепити почуттів іншого. І Б. Я зазвичай намагаюся переконати іншого в перевагах моєї позиції. 17. А. Зазвичай я прагну домогтися свого. І Б. Я намагаюся зробити все, щоб уникнути марної напруженості. 18. А. Якщо це зробить іншого щасливим, я дам йому можливість наполягти на своєму. Б. Я дам йому можливість залишитися при своїй думці, якщо він йде мені назустріч. 19. А. Першою справою я намагаюся визначити те, в чому полягають всі порушені інтереси і питання. І Б. Я намагаюся відкласти спірні питання, щоб згодом вирішити їх остаточно. 20. А. Я намагаюся негайно перебороти наші розбіжності. Б. Я намагаюся знайти найкраще співвідношення вигод і втрат для нас обох. 21. Проводячи переговори, я намагаюся бути уважним до іншої людини. Б. Я завжди схиляюся до прямого обговорення проблеми. 22. А. Я намагаюся знайти позицію, що межує між моєю і позицією іншої людини. Б. Я обстоюю власну позицію. 23. А. Як правило, я заклопотаний тим, щоб задовольнити бажання кожного з нас. І Б. Іноді я надаю можливість іншим взяти на себе відповідальність за вирішення спірного питання. 24. А. Якщо позиція іншого здається йому дуже важливою, я намагаюся йти йому назустріч.
І Б. Я намагаюся переконати іншого піти на компроміс. 25. А. Я намагаюся переконати іншого в своїй правоті. Б. Проводячи переговори, я намагаюся бути уважним до аргументів іншого. 26. А. Я зазвичай пропоную проміжну позицію. Б. Я майже завжди прагну задовольнити інтереси кожного з нас. 27. А. Найчастіше я прагну уникнути суперечок. Б. Якщо це зробить іншу людину щасливою, я дам їй можливість наполягти на своєму. 28. А. Зазвичай я наполегливо прагну домогтися свого. Б. Улагоджуючи ситуацію, я зазвичай прагну знайти підтримку в іншого. 29. А. Я пропоную проміжну позицію. Б. Вважаю, що не завжди слід хвилюватися через виникаючі розбіжності. І 30 питання. А. Я намагаюся не зачепити почуттів іншого. І Б. Я завжди займаю таку позицію у суперечці, щоб ми спільно могли домогтися успіху. На цьому тест закінчено, а тепер переходимо до ключа. Ось ви на слайді тут бачите ключ. Якщо у вас співпадає з ключем, то ви можете поставити заглавну букву назви стилю, щоб відмітити це у власному тесті, а потім порахувати, скільки у вас цих букв вийшло. Наприклад, якщо у вас співпадає з тим ключем, який я вам зараз дам першим, ви ставите букву D, тобто домінування. Отже, якщо ви готові, давайте приступимо до опрацювання результатів вашого тесту. Поїхали. 3А. Якщо у вас 3А, ставите букву D. 6Б. Якщо у вас 6Б, ставите так само букву D і так далі. 8А. 9Б. 10А. 13Б. 14Б. 16Б. 17А. 22Б. 25А і 28А. Порахуйте, скільки у вас вийшло букв D в сумі і напишіть, помітьте собі десь домінування дорівнює і кількість балів. Далі, якщо у вас співпадає з ключем, ставите букву S, тобто співробітництво. 2Б, 5А, 8Б, 11А, 14А, 19А, 20А, 21Б, 23А, 26Б, 28Б і 30Б. Порахуйте, скільки у вас вийшло букв S, запишіть співробітництво дорівнює і суму. Наступна шкала – компроміс. Відмічайте буквою К, якщо у вас співпадає з ключем. Отже, 2А, 4А, 7Б, 12Б, 13А, 18Б, 20Б, 22А, 24Б,
26. А. 29. А. Порахуйте суму букв К. Напишіть компроміс дорівнює і суму. Наступна шкала уникання. Відмічаємо буквою У співпадіння з ключем. Перше А. П'яте Б. Шосте А. Сьоме А. Дев'яте А. 12 А. 15 Б. 17 Б. 19 Б. 23 Б. 27 А. І 29 Б. Порахуйте суму. Запишіть уникання дорівнює. І остання шкала пристосування. Відмічаємо буквою П. Перше Б. Третє Б. Четверте Б. 11 Б. 15 А. 16 А. 18 А. 21 А. 24 А. 25 Б. 27 Б. І 30 А. Порахуйте суму. Запишіть пристосування дорівнює. А тепер порівняйте. По якій шкалі у вас получено найбільша кількість балів, то цей стиль притаманний саме вам. Якщо ви набрали більше балів по домінуванню, відповідно, ваш стиль реагування в конфліктних ситуаціях саме домінування. Якщо він набагато відрізняється від балів по іншим шкалам. У вас може получитися змішаний стиль, якщо якісь стилі співпадають по кількості балів. Якщо у вас будуть деякі питання, то ви можете написати їх в чат. А ми продовжуємо. Конфліктні типи особистості. Тепер розберемося в тому, які люди за власними індивідуальними характеристиками є більш схильними до конфліктної взаємодії. Причому ця схильність може формуватися і розвиватися за рахунок наявності окремих індивідуально-психологічних характеристик або ж віднесення певної людини до психологічного типу особистості, що представляє собою сукупність психологічних характеристик, якостей, рис, властивостей, що є синонімами, як ми вже про це говорили. Узагальнюючи дослідження психологів, можна дійти висновку, що до таких якостей окремих відносяться наступні. Неадекватна самооцінка своїх можливостей і здібностей, яка може бути як завищеною, так і заниженою. Прагнення домінувати в будь-яких ситуаціях, там де це можливо і неможливо, сказати своє останнє слово. Консерватизм мислення, поглядів, переконань, небажання долати застарілі традиції, зайва принциповість і прямолінійність у висловленнях і судженнях, прагнення в будь-якій ситуації сказати правду в очі, критичний настрій, особливо необґрунтований і неаргументований,
певний набір емоційних якостей, таких як тривожність, агресивність, упертість, дратівливість. А тепер розглянемо психологічні типи. Схильник до конфліктної взаємодії особистостей. Демонстративний тип. Його характеристиками є прагнення бути в центрі уваги. Він любить добре виглядати в очах інших. Його відношення до людей визначається тим, як вони до нього ставляться. Йому легко даються поверхневі контакти, любується своїми стражданнями і стійкістю. Він добре пристосовується до різних ситуацій. Раціональна поведінка у цього типу виражена слабко. Будь-яка поведінка демонстративного типу є з емоційними проявами. Планування своєї діяльності здійснюється ситуативно і слабко, втілюється це в життя. Кропіткої роботи цей тип уникає. Він не йде від конфліктів. У ситуації конфліктної взаємодії почуває себе непогано. Іноді за допомогою конфлікту привертає до себе увагу. Часто виявляється джерелом конфлікту, але не вважає себе таким. Ригідний тип має наступні риси. Є підвищено підозрілий, має завищену самооцінку, йому постійно потрібно підтвердження власної значимості. Він часто не враховує зміни ситуації і обставин. Є прямолінійним і негнучким. На превелику силу ухвалює точку зору навколишніх, але не дуже зважає на їх думку. Вираження поваги з боку навколишніх сприймає як те, що вони йому повинні. Вираження недоброзичливості з боку навколишніх сприймається як образа. Малокритичний стосовно своїх вчинків. Болісно вразливий. Підвищено чутливість стосовно уявних або дійсних несправедливостей. Некерований тип. Він імпульсивний, недостатньо контролює себе. Поведінка погано передбачувана. Поводиться зухвало, агресивно. Часто в запалі не обертає уваги на загальноприйняті норми. Для нього характерним є високий рівень домагань, несамокритичний, в багатьох невдачах, неприємностях схильний обвинувачувати інших, не може грамотно спланувати свою діяльність або послідовно перетворити плани в життя. В нього недостатньо розвинена здатність співвідносити свої вчинки з цілями і обставинами. З минулого досвіду витягає мало користі на майбутнє. Надточний тип. Скрупульозно ставиться до своєї роботи. Висуває підвищені вимоги до себе. Висуває підвищені вимоги до навколишніх, причому робить це так, що людям, з якими працює, здається, що до них чіпляються. Має підвищену тривожність. Надмірно чутливий до деталей. Схильний надавати зайвого значення зауваженням навколишніх.
Іноді раптом пориває відносини з друзями, знайомими, тому що, як йому здається, його скривдили. Сам від себе страждає, переживає свої прорахунки, невдачі, часто розплачуючись за них навіть хворобами. Стриманий у зовнішніх, особливо в емоційних проявах, і не дуже добре відчуває реальні взаємини в групі. Безконфліктний тип. Казалось би, парадокс. Цей тип безконфліктний, але саме його безконфліктність іноді приводить до конфліктної взаємодії. Для нього характерні наступні риси. Нестійкий в оцінках і думках. Має легку сугестивність. Внутрішньо суперечливий. Для нього характерним є деяка непослідовність поведінки. Орієнтується на негайний успіх в ситуаціях. Недостатньо добре бачить перспективу. Залежить від думки навколишніх, особливо лідерів. Зайво прагне до компромісів. Не має достатньо сили волі і не замислюється глибоко над наслідками своїх учинків і причинами вчинків навколишніх. Пригадаємо ще те, що є такі люди, як токсики і маніпулятори, токсичні особи і маніпулятори. І вони так само можуть бути конфліктними особистостями. До них відносяться такі типи, як агресист, скаржник, розгнівана дитина, максималіст, мовчун, таємний месник, хибний альтруїст, хронічний обвинувач і людина-маніпулятор. Попередження або профілактика конфліктів. Для того, щоб попередити конфлікт, важливо пам'ятати про наступне. Перше. Існує такий вид спілкування, як безконфліктне. Воно спрямовано на створення атмосфери взаємодовіри, взаєморозуміння. Тому друге, це атмосфера взаємної довіри, здоровий соціально-психологічний клімат так само попереджає виникнення конфліктів. Далі, уникнення в спілкуванні конфліктогенів, тобто таких слів, які викликають негативні емоції і можуть спонукати до конфліктної взаємодії. Існують певні шляхи підвищення взаєморозуміння, формування навичок, довірливого спілкування, навичок пізнання іншої людини, адекватного відображення іншої людини так само профілактує конфлікти. Наступний шлях – це зниження рівня власної конфліктності та токсичності. Всі ми іноді буваємо токсичними, іноді вступаємо в конфлікти. Можливо, ми вважаємо, що ці конфлікти є конструктивними, але іноді вони можуть бути і деструктивними, вести до негативних наслідків. З цим треба працювати. Вплив на іншу людину з метою зниження її конфліктності так само сприяє профілактиці конфліктів. Тут можуть бути дуже багато різних способів. Які приводять до того, що людина
вважає, що вступати в конфлікти для неї є некорисним і невигідним. І тому, відповідно, це один із шляхів попередження і профілактики конфліктів. Можна говорити про наступні рекомендації, які в першу чергу пов'язані з позбавленням стереотипів поведінки. Ці рекомендації наступні. Не намагатися завжди домінувати. Бути принциповим, але не вступати в конфлікт заради принципу. Пам'ятати, що прямолінійність добра, але не в усіх ситуаціях. Пам'ятати, щира посмішка завжди цінується. Пам'ятати так само, що традиції важливі, але в межах норми, без фанатизму. Прагнути бути незалежним, але не надмірно самовпевненим. Не перетворювати наполегливість у причепливість і нав'язливість. Не чекати справедливості до себе, якщо сам є несправедливим. Не переоцінювати свої здібності і можливості. Не проявляти ініціативу там, де її не чекають і не потребують. Проявляти доброзичливість. Проявляти підтримку і спокій в будь-якій ситуації. Реалізувати себе в творчості, а не у батлах та конфліктах. Якщо конфлікт не вдалося попередити, то його можна розв'язати. Розв'язання конфліктів. Розв'язанні конфліктів сприяють: перше – адекватність відображення конфлікту, тобто адекватність образу конфлікту, яка є у одного і іншого опонента. Відкритість і ефективність спілкування конфліктуючих сторін. Контроль і саморегуляція емоцій. Створення клімату взаємної довіри і співробітництва. Визначення суті конфлікту, його причин. Вироблення взаємовигідних рішень за допомогою переговорів, перемовин. Тут може бути долучений до розв'язання конфлікту медіатор, тобто посередник, який вивчає вимоги обох сторін і допомагає знайти рішення, яке б задовольнило обидві сторони. Ну і допомагають розв'язати конфлікт уникнення конфліктогенів в мови. Ну і як бонус поговоримо про види конфліктогенів і як вони проявляються. Слова конфліктогени. Ліворуч ви бачите вид конфліктогена, а праворуч стовпчик з проявами цього конфліктогена. Отже, є такі конфліктогени, як пряме негативне ставлення. До нього відноситься наказ, погроза, зауваження, критика, обвинувачення, глузування, сарказм. Наступний вид – це поблажливе відношення або ставлення. До нього відноситься принизлива розрада, утіха, принизлива похвала, докір, кіпкування. Третій вид – хвастощі. Це захоплена розповідь про свої реальні і мнимі успіхи, що так само є конфліктогеном. Четверте – менторські відносини.
До цього відносяться категоричні оцінки, судження, висловлення, нав'язування своїх порад, своєї точки зору, нагадування про неприємне, моралі повчання тощо. Наступний – нечесність і нещирість. До нього відноситься утаювання інформації, обман або спроба обману, маніпуляції свідомістю. Шостий вид – порушення етики, заподіяння випадково незручності без вибачення, ігнорування партнера зі спілкування, не привітався, не запросив сісти, не виявив уваги, продовжує займатися сторонніми справами, коли я з ним спілкуюся, перебивання співрозмовника, перекладання відповідальності на іншу людину. І останній – регресивна поведінка. Наївні питання, посилання на інших при отриманні справедливого зауваження, сперечання тощо. Отже, уникайте конфліктогенів, і ваша взаємодія позбавиться багатьох конфліктних ситуацій. А ми на цьому завершуємо. Дякую за увагу. Зберігайте спокій, будьте здорові і на все добре.